Володимир Клепач працює водієм в Демидівському районі в 25 років. Отриманому новому шкільному автобусу радіє. Він буде довозити дітей в школу села Малево. Про переваги і недоліки отриманого транспорту розповідає одразу, як тільки сів за кермо. Перше, що сподобалось, що в нього посадка вища, як Богдана. Тобто не буде зачіплюватись по наших українських дорогах. Ну, а так сказати, подивитися на салон, то вроді чуть хуже за Богдана. Там сідушки м'які, підлокотники іначе, а тут от желізо, бачите. Але ж новий є новий, будуть дітки їздити. Якщо в Демидівському районі це лише другий шкільний автобус, то в Дубинському їх буде вже 10. Але навіть стільки недостатньо для того, щоб повністю забезпечити доїзд школярів до місця навчання. Для повної потреби нам потрібно ще 6 автобусів. Але це не означає, що дітки там, де потрібно 6 автобусів, ходять пішки. Там ми укладаємо угоди із перевізниками, які курсують стабільними рейсами від районного центру до села. Дітки наші і вчителі сідають у ці автобуси, і ми оплачуємо проїзд за перевезення цих дітей. Але якщо ми отримаємо ще 6 автобусів, то це будуть, власне, наші шкільні автобуси. І вже не потрібно буде ні з ким укладати ніяких угод. Першим перевірив стан утриманих шкільних автобусів голова Рівненської облдержадміністрації. Є сигнал для водія, є переговорне устройство всередині, грубо говорячи, зв'язок салоном, можна розмовляти з дітьми, якщо є якийсь сигнал салона, він може переговорити водій з тим чи іншим пасажиром. Державна програма «Шкільний автобус» діє з 2003 року. Працювати вона має до 2015-го. Саме до цього часу обласне керівництво планує повністю забезпечити Рівненщину необхідним для школярів транспортом. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.